Музи не мовчать. Артисти академічного камерного хору «Кантус» під керівництвом народного артиста Еміла Сокача мовою музики у час війни продовжують підтримувати Україну та українців, наших захисників. Черговий благодійний концерт хору на підтримку Закарпатської 128-ї окремогірсько-штурмової бригади відбувся в Ужгородському греко-католицькому катедральному соборі. Ці трагічні дні ми співаємо Баха, тому що Бах – це релігійна музика. І саме ці дні ми особливо покладаємося на Господу і кріпимося цією вірою і цією надією, яку нам дає ця віра. Ну і взагалі ми з Україною, ми з військовими, ми зі Збройними силами України. Але свої емоції ми завжди висловлюємо музикою. Через трагічні події війни багато музикантів з різних міст України опинилися в Ужгороді. Зокрема, у концерті взяли участь артисти-оркестранти з Києва, Донецька та Харкова. Серед них і концертмейстер Національної філармонії Вадим Борисов, який долучився до ініціативи в організації спільних благодійних концертів з хором «Кантус». Це була не тільки ініціатива музикантів, чи хору, чи керівника хору, а це була ініціатива спільноти, тому що ті люди, з якими спілкуються Еміл і хор, вони сказали, не забувайте, що у нас є потреба в вашому мистецтві. І тому ми відгукнулися і виявилося, що музиканти настільки стомилися від цих подій, і вони з таким відчуттям, які я не можу навіть підібрати слова, які відчуття на сцені. Це як з якогось минулого життя. Відвідувачі концерту, серед яких багато прихожан храму, кажуть, музика, яка звучить у Божому домі, молитва, яка єднає усіх духовно. Сьогоднішній концерт для мене підтвердження того вселюдського, яке об'єднує нас і яке протистоїть злу. Це концерт в церкві, в місті духовному. І воно збагачує і укріплює нас. І це таке єднання, це така дружба. І зараз це особливо, напевно, потрібно для кожної людини, для кожного українця. Тому що треба позитивні емоції. І потрібно така музика відповідає душевному стану, напевно, кожного українця. Музика, яка присвячена миру, то вона, напевно, знайде відгук у душі, відголосок у кожного українця, у кожної людини. У програмі концерту прозвучали твори світових класиків музичного мистецтва – Баха, Вівальді та Генделя.